вишка, яка знаходиться в Миколаєві, де працює вже років 10. Вона ніякого відношення до олімпійської підготовки Абраменка не має. В 15-му році, наскільки мені відомо, було прийнято рішення суду про повернення її до комунальної власності, оскільки в 12-му році деякі сміливі або занадто захоплюючі депутати вирішили її прихватизувати. Тому вона вже давно не працює як об'єкт спортивний. Якщо б він навіть працював, він міг би використовувати лише для підготовки починаючих спортсменів. Я говорив з вашим головою обласної адміністрації Олексієм Савченко, він мене запевнив, що як тільки вишка повернеться до державної комунальної власності, тоді він зможе фінансувати її відродження, тому що вона знаходиться в управлінні, чи буде знаходитися в управлінні обласної ради. І там потрібно по сучасним розрахункам біля 20 мільйонів гривень на її поновлення. Але наскільки я знаю, там є нюанси, наприклад, щодо сточних вод, які поряд. От у мене тоді питання. Не я буду приймати рішення, буду приймати місцеве керівництво. Чи стоїть там поновлювати, а можливо в іншому місці. У нас є декілька планів Новбукова, але будемо точно будувати таку вишку для тренування фристайлістів. І ми будемо, тернопільська влада заявила, що вона теж буде будувати аналогічну вишку. Вона потрібна для того, щоб фристайлом займалися влітку. Коли немає снігу, вони просто на воді відпрацьовують ці речі. Поки ми компенсували це за кордонними зборами, наприклад, для Абрамова. Коли він займався, наприклад, в Білорусі, да, дорого, в інших країнах, але це забезпечило нашій країні золоту медаль.